під гаслом «Книга єднає, Вінниця читає» у рамках відзначення Дня міста 14 та 15 вересня відбудеться культурний захід та 11-й фестиваль «Вінбукфест». Для учасників підготували безліч цікавинок, презентації видавництв та друкарень, авторські зустрічі з місцевими, українськими та зарубіжними письменниками, а ще майстер-класи. Проведуть захід на площі Європейській. З нами на зв'язку Олена Заквацька, директорка Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, координаторка фестивалю. Вітаю! Вітаю вас! Розкажіть про фестиваль «Вінбукфест 2024». Цьогорічний фестиваль вже пройде в 11-й раз, хоча фестивалю лише 10 років. Просто були роки, коли фестиваль організовувався двічі на рік, а були роки, коли він не проводився. Вперше він був проведений у 2015 році і мав назву «Вінніціанський бук-ярмарок». Тоді зібралися автори, видавництва, читачі, бібліотекарі, вийшли в місто з книжковою продукцією, запрезентували себе і зрозуміли, що такий проект має право на життя, і він має щороку у нас організовуватися у місті. І вже в 2018 році це вже був такий загальноміський великий захід, який мав свій бюджет, свою програму, і розвивається по сьогодні. Ви вже бачили, афіша всім представлена, досить цікавий захід нас очікує у рамках відзначення Дня міста Вінниці. А чим же ж цьогорічний фестиваль відрізнятиметься від торішніх? Дуже гарна програма, усі заходи будуть, звичайно, насамперед спрямовані на таке психологічне розвантаження наших вінничан. Ми будемо говорити, що книга і читання – це теж один із методів для того, щоб трішечки психологічно відпочити, перезавантажитися, пережити якісь емоції, ті, що описані в книзі. Ми хочемо також познайомити з новими авторами, як українськими, такими загальноукраїнськими відомими авторами, так і нашими вінницькими. Ми величезну програму підготували для наших діток. Це і майстер-класи, це різноманітні фотозони, це різні активності. Звичайно, ціла локація буде занять із психологами. Психологічні консультації люди можуть отримати. Тобто програма досить така розгалужена, велика. І якраз в цьому році ми будемо знову ж здійснювати збір коштів на підтримку ЗСУ. Також ми будемо збирати бібліотечки невеличкі, це міні-бібліотечки для наших захисників і захисниць, а також будемо збирати бібліотеку, тобто книги для передачі Ізюмській публічній бібліотеці для того, щоб відновити її роботу. А яка основна мета заходу? Дивіться, протягом років уже міняються локації, міняються учасники, міняються теми фестивалю. Проте мета залишається єдина. Звичайно, це популяризація української книги, зарубіжної книги, це популяризація читання, це надання такої вільної платформи для авторів, для видавництв, читачів, бібліотекарів, усіх поціновувачів друкованого слова, для того, щоб вони могли вільно поспілкуватися, для того, щоб вони могли обмінятися ідеями, обмінятися досвідом. Звичайно, це популяризація наших місцевих і підтримка наших місцевих видавництв, а також поповнення фондів наших вінницьких публічних бібліотек. Дякую вам за таку цікаву інформацію. Чекаємо усіх на фестивалі. А нашим глядачам нагадую, з нами була Олена Заквацька, директорка Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, координаторка фестивалю.